звати Ксенія Мерелі. Моя тема у даному проєкті була «Древній Київ». Мені хотілося зобразити, в принципі, як наш проєкт називається «Мальована стрічка», мені хотілося зобразити стрічку подій, яка розгортається навколо Анни. Вона сама, як зіронька у своїх батьків Ярослава Мудрого та її дружини, серед інших дітей, які теж стали князями, королями. Навколо неї обертаються храми, древня архітектура Києва. Вона могла спостерігати, і як вона створювалась, і як малювався образ самої Оранти. Мені ця Оранта з піднятими руками асоціюється з самою Анною, яка підіймає руки і думає про те, що її чекає в майбутньому, хто буде її чоловік, як складеться її життя. Навколо неї є і бит Києва, і Поділ, і дерев'яна архітектура, і кам'яна архітектура. Це і подорожі річкою Дніпр, і паломники, які йдуть до міста, щоб поклонитися святиням, і походи воєнні. Таке бурне життя Анни. Це друга картина, яку я малювала для даного проєкту. Вона зображає приїзд послів до Києва із Франції, які йдуть свататись до неї. Хвилювання самої Анни, яка біжить зі своїми подругами подивитися, хто їде, як виглядає її наречений, чи є він зі послами. Це сватання самого представника Франції з дарами, які він приносить Анні. І я намагалася зобразити, як вона трошки лякається, як вона переживає. Також я зобразила цей сюжет, як вона прощається зі своїм рідним містом, в якому вона виросла, в якому стільки всього пам'ятає. І прощаючись зі своїм містом, вона залишає свій автограф на хресті Святого Пантелеймона. І навіть досі ми можемо прийти у цей храм і подивитися на її автограф. Взагалі цей проєкт для мене – це наче повернення Анни до Києва. Вона стільки подорожувала Всесвітом, вона народила дітей, які стали князями по всій Європі. А тепер вона повертається до нас цим проєктом, цією мальованою стрічкою і кожним автором. Дякую.